До громади приєднали, а громадським транспортом не забезпечили. Жителі села Довжок, що в 7 кілометрах від Кам'янця-Подільського, до міста добираються фактично пішки. Кажуть, звернення до міської влади не допомагають у вирішенні проблеми. Нічого зовсім не змінилося. Я ходила, звідти від поста люди пішки, сюди на одиничку, і неможливо сісти. Зранку, зараз почалася школа, технікуми, відпустки закінчилися в людей, і зранку неможливо сісти. Дитина в мене, внучка, вчиться в школі в Славутинки. От вона робить рано дві пересадки на автобусі, ввечері так само. Чого дитина має виходити пів сьомого з дому, якщо навчання починається пів дев'ятого? І вона дві години добирається до школи. Що це за робота? Село Довжок фактично поділили на кілька частин, де одна із них забезпечена громадським транспортом, а інша відрізана і забута. Без власного авто щоденний шлях – випробування. Ця відстань від поста ДАІ до спиртзаводу повністю без транспортного сполучення. Нам говорять, що проходять сільські автобуси. Так, вони тут йдуть, але якщо автобус переповнений, він не зупиняється. І це одне. По-друге, тут не обладнані зупинки. Теж автобуси не хочуть зупинятися на проїжджій частині. От. Це питання теж треба піднімати про обладнання зупинок. Віктор неодноразово звертався до обраного голови Михайла Посідка. У відповідь отримував обіцянки, які так і залишилися невиконаними. Одна територіальна громада, але сполучення немає. Ми якось, я не знаю, тут відрізані зовсім чомусь. Це запитання до мера, чому ось вже скільки років, у нас 3 роки немає нічого зовсім. Ще одна кінцева точка села Довжок – зупинка сад. Минулого року жителі цього кута також скаржилися, що їхати нічим. На сьогодні влада відзвітувала, проблему вирішили. Хоча з такою думкою погоджуються не всі. Ситуація один А вже ходить скільки рік, ну покращилася цей відрізочок, але один А піввосьмий, півдев'ятої, цілий день немає нічого. І потім ввечері один рейс, так само і комунальний. Директор комунального підприємства, я його пана Полика просила, пустіть хоча б комунальний не півдев'ятої, коли йде 1А, а пустіть на 11-ту, на 12-ту, тому що по графіку там в них є пару маршрутів, що він може зміститися. Але відповіді немає. Директор комунального підприємства не співпрацює з людьми. Минулого року владці пояснювали, що допомогти людям заважає опозиція, яка блокувала роботу міської ради Кам'янця-Подільського. Нині ситуація змінилась, а транспорт так і не запустили. Пан Посідко раніше мені говорив, ви піднімаєте, опозиція не голосує за придбання нових автобусів. Немає опозиції, є вже коаліція, є вже голоси, є виконком, є зами. А що мішає придбати 5 автобусів для комунального підприємства? От автобус 3 мільйони 250 новий з двома дверками, автобус пасажиромісткість 22-30 чоловік. Можна такі автобуси купити? Можна. Ми приміське село, яке без води, без маршруток, без доріг, без нічого. Приєднані села взагалі страждають. Як вплинути на ситуацію, нині жителі села Довжок не знають. Кажуть, бояться бути непочутими і на ще один зимовий період залишитися відрізаними від міста, де розташовані навчальні заклади та лікарні. Коли влада хоче, тоді вона робить. Коли владі це по цимбалах, як кажуть, тоді так воно і є, як є. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».